глядачів та слухачів Суспільного. Я Люна Анталуха і це новини. Російські окупанти завдали удару по київській телемережі. Про це повідомив радник голови МВС України Антон Геращенко. Серед влучив апаратно, травмованих немає. Тимчасово недоступна трансляція центральних каналів, проте буде ввімкнене резервне мовлення. Також, аби залишатися в інформаційному просторі, вмикайте місцеві телеканали, радіо та трансляцію у соціальних мережах. Попередньо міністр оборони України Олексій Резніков оприлюднив інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що російські окупанти планують запустити масштабну інформаційно-психологічну операцію. Спочатку агресор планує влаштувати перебої зв'язку, після цього поширити фейкові повідомлення про те, що українське військо, військово-політичне керівництво нібито погодилось на капітуляцію. На підтвердження цього фейку планують надати підроблені підписи та документи, а також змонтовані фейкові відеоролики. У Мелітополі за 6 днів війни російські окупанти зруйнували 31 будинок. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, сьогодні родинам, які не захотіли полишати свої зруйновані будинки, видали будівельні матеріали, аби вони могли тимчасово полагодити будівлі і продовжувати перебувати у них. Також Іван Федоров розповів, що сьогодні понад сотня жителів міста отримали допомогу на базі створеного фонду підтримки при департаменті соціальної допомоги, зокрема їжу, одяг та засоби гігієни. А від завтра необхідну допомогу отримують ще 200 маломобільних жителів міста. Усі охочі можуть принести гуманітарну підтримку до будинку культури Шевченка на перший поверх. Волонтери там працюватимуть із 7:30 ранку і до 17:00 години, зазначив Іван Федоров. Також міський голова розповів, що сьогодні вдалося частково відновити електропостачання. Без світла залишається 10 сіл, але завтра і 6 години комунальники відремонтують пошкоджені мережі. Через обстріли окупантів була пошкоджена котельня і військовому містечку. Наразі полагодити її не вдалося через значні ушкодження, повідомив Іван Федоров. Аби уникнути продовольчого дефіциту у Запорізькій області, відповідні підприємства працюватимуть цілодобово. За словами голови обласної державної адміністрації Олександра Старуха, наразі розробляють план потреб регіону та логістику дій. Також він зазначив, що підприємці, що штучно підвищуватимуть ціни, будуть нести відповідальність. За цим стежитимуть працівники Держпродспоживслужби. Продукти мають коштувати стільки, скільки коштувало станом на 23 лютого, зазначив Олександр Старух. Василівка тримається та є гідно відсіч та не пускає війська агресора далі. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Сьогодні ЗСУ знищили техніку окупантів на території Бердянського аеродрому ударом тактичного ракетного комплексу «Точка-У». Ми, у свою чергу, кожну секунду мобілізовані. Ми готові зустріти ворога, розбити його і відправити додому. Ми укріплюємо наше місто, ми постійно його об'їжджаємо та перевіряємо. Ми вживаємо усі необхідні заходи безпеки. Для ворога ми вимкнули не лише зовнішнє освітлення, а ще й світлофори. Понад 100 запорізьків допомагають військовим та силам територіальної оборони біля одного зі супермаркетів південного мікрорайону Запоріжжя. Наповнюють мішки із піском для блокпостів у місті й навколо, розповіла Суспільному волонтерка Анна Новосел. За її словами, інструментарій, самі мішки, автотранспорт для перевезення, питну воду, чай, каву також забезпечили волонтери. Кожен бере участь. Один купає, другий зав'язує, решта вантажить. Люди всією душею за Україну. Вони хочуть захистити свою землю. У нас декілька вантажних автомобілів, свої водії, які працюють безплатно. І весь день сьогодні присвятили тому, щоб вантажити наші машини. Є звичайні підприємці. Ми кинули клич.
Тисяч. Вони об'єдналися і сьогодні працюють без будь-якої винагороди. Плюс пересічний народ, місцеві жителі почули і також сюди прийшли. Зробіть хештег. Скажіть людям, нехай буде хештег у соціальних мережах, там в інстаграмі, чи там що вони мають на увазі. Так я буду так. Хештег – це така решітка, і пишу «Бий російських окупантів». Розумієте? «Бий російських окупантів». Щоб можна було знайти наступного. Скажіть, а звідки ви дізнались про цю акцію? Та я з вікна бачу. Так захотів і прийшов. Так, а як же ж? Вона сама працює. А яку саме роботу ви зараз виконували? Як в тому анекдоті, знаєте, як тяжова земляна робота, і глиняна теж. Це була робота з піском. А яка все добре? Яка вам вага одного місячка? 50 кіло? 4-5 лопат. Скільки висока мотивація цих людей? Та, куди ще вище. Сама висока. Ми сюди нікого не пустимо. А транспорт звідки? Тут скрізь самі їдемо, наша машина, самі люди їдуть. Хочуть захистити своє місто. Звідки ж транспорт? Люди організувались, люди хочуть захиститися, не хочуть тут росіян бачити. Все буде класно. На Запорізькому підприємстві твердопаливних котлів виробляють протитанкові їжаки. Правда, Суспільному повідомив працівник заводу Олександр Віхлач. За його словами, до виробництва долучаються як працівники підприємства, так і добровольці. Вчора виготовили 40 їжаків та розмістили їх на околицях Запоріжжя. Ми робимо зараз якраз їжі. Вчора хлопці привезли майже фуру, десь 10 тонн. Ми зробили 40 їжів і роздали на 3 чи 4 пости на виїзди з міста. Все завізо пустили на їжі. Зараз хлопці поз'їжджалися, зварювальники, добровольні, ті, котрі взагалі не мають ніякого відношення до нас. Через соцсети, через знайомих, через тих, кого могли достати. Тобто повиходили на роботу, хто в місті, хто не виїхав. До вечора буде ще одна партія, майже машина повністю. Концерн «Міські теплові мережі» проводять планові ремонтні роботи із теплоти на теплотрасах. Сьогодні зранку робітники комунального підприємства влагодили труби гарячого водопостачання у Дніпровському районі, зокрема в районі проспекту Металургів та у Городинському мікрорайоні. Саме за цією адресою Металургів 23 робітники концерну «Міські теплові мережі» виявили пошкодження теплотраси, дісталися до них та заварили місця протікання труб. Порив на ГВС. Порив на ГВС, трубах гарячого водопостачання, ми усунули проблему. Це ми визначаємо, бо є прилади, за якими стежать наші фахівці. Коли збільшується витрата теплоносія або гарячої води, спеціалісти ходять і визначають, де саме. От вони знайшли, ми приїхали і проблему усунули. Скільки працювало людей? Работала зміна. Працювала зміна. 7 робітників. І взагалі люди не виявляють таку страху все-таки працювати, коли чує тривога? Ні, ми аварійна служба. Ми звикли, що умови праці різні. Тому ми працюємо нормально. Місто буде з гарячою водою і теплом. Так, знаєте, во-первых, так, були вночі. По-перше, враження, що земля труситься. Таке було відчуття. Були обстріли, не знаю, з якого боку. Було чутно глухі постріли десь у цьому районі. А так, у принципі, все як у всіх. А я дивуюся, що хлопці працюють зараз. Ну, звісно, я взагалі... Звичайно, я за таких відважних людей, які продовжують працювати. І тут, і в магазинах. Це дуже важливо зараз. Якщо є можливість, я звертаюся до всіх жителів Запоріжжя. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного. В Бородінському районі аварія дещо складніша, каже начальник дільниці аварійно-відновлювальних робіт концерну «Міські теплові мережі» Дмитро Таран. Роботи були розпочаті ще напередодні бойових дій, тобто зараз намагаємось швидше закінчити сьогодні-завтра відновити постачання. Також працюємо в аварійному режимі по всьому місту. Світло добу. На даному участку була аварія на магістральному трубопроводі ГВП гарячого постачання. Проводимо роботу по заміні трубопроводу діаметром 426, приблизно десь 42 метри погонних.
графік роботи підстраюємося під комендантську годину. Деякі хатні тварини бояться гучних звуків, пострілів та вибухів, тож сьогодні важко не лише нам, а й їм. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися зі спеціалістами та дізналися, як допомогти хатнім улюбленцям під час стресу. Найпростіший спосіб заспокоїти тварину – це медикаменти, каже лікарка-ветеринар Дар'я Пономаренко. Та лікарка наголошує, попередньо треба проконсультуватися з лікарем. Сьогодні це можна зробити навіть телефоном. Вони є у таблетках, у капсулах, є такі нашийники, є фумігатори, які можна вдома включати, як фумігатори від паразитів. І цей запах виділяється і заспокоює тварину. Є різні такі шприцеві дозатори, які накручуються згідно ваги тварини і задаються перорально. Також можна забезпечити безпеку та спокій тварині без застосування медикаментів. Про це каже інструктор-кінолог Сергій Клименко. Якщо ви бачите, що ваша собака реагує, заспокойте її. Для цього повільно гладьте свою собаку і тримайте її біля себе. В жодному разі не залишайте їх наодинці. Якщо вийдете з ними в укриття, вони обов'язково мають бути за амуніцією. Для великих собак – це нашийник, повідок та намордник. Для котів та малих порід собак – бокс, розповідає Сергій Клименко. І поки це всі новини. Далі тер Суспільного продовжить моя колега Маргарита Галіч. Говоритиме із лікаркою-педіатром Дар'єю Вакулою. Отож, не пропустіть. До зустрічі. Я допомагаю онлайн з консультаціями наразі, консультую з приводу гострих захворювань, тобто не якісь питання, які можна вирішити трошки пізніше, а саме гострий стан, тобто це висока температура, як її збити, якщо вона не збивається, які наші дії, що робити, якщо це приступ задухи при бронхіальній астмі. Наприклад, розкажу вам вчорашню історію про те, як написала мені дівчина із Запоріжжя, яка переїхала у область іншу, і ми намагалися знайти ліки для дитини, а саме ампули дексаметазону для того, щоб надати допомогу та сальбутамол. І буквально за півгодини ми знайшли і в області, і на місці. Тобто всі підключилися за допомогою сили Інстаграму. Це дуже надихає, і завжди такі історії, вони трохи так торкається серце. Допомагає не тільки я, допомагають мої колеги, це і лікарі-терапевти, і лікарі навіть стоматологи розказують, як допомогти і дітям, і дорослим в якихось критичних станах або при гострому стані. Це лікарі-акушери-гінекологи допомагають вагітним. Тобто дерматологічні якісь захворювання, загострення будь-яких питань, психологи, психіатри. Наразі я бачу кожен день, що дуже багато лікарів по всій Україні завжди анонсують, що я консультую, звертайтеся. І це якось дуже, дуже цінно, мені здається. Тобто ми готові. Я надаю консультацію в телефонному режимі, більше повідомленнями, аніж дзвінками, тому що дзвінки перебувають один одного, дуже багато людей пише, але допомагаємо як можемо, навіть знаходимо ліки в інших частинах України. Тому якщо потрібно, то я думаю, це актуально звертатися, звичайно. Тим паче зараз, коли багато людей сидить в бункерах та укриттях. Як, власне, вас знаходять, оскільки зазначили, що повідомленнями, чи бували вже такі, що дзвонять ось так онлайн, власне, як я вам дзвоню за допомогою відеозв'язочку, і яким чином вас можна знайти? Я деякий час веду сторінку в Інстаграмі, і дуже рада, що я її веду, тому що маю 10 тисяч підписників, які знають мене, і, в принципі, готові шерити інформацію. Тому завдяки постам, завдяки сторіс нам вдається знайти швидку допомогу. Знайти мене можна в інстаграмі за ніком вакула.md. Також в можливі телефонні дзвінки, проте я прошу завжди писати, інколи за можливості відповідаю. Так, але в принципі, мені здається, що зараз ми живемо в такому світі, що знайти лікаря, наприклад, дівчині була потрібна допомога у лікарні у Львові, я ввела в пошуку лікар-хірург Львів, мені одразу видало за спеціальностями лікарів, я зайшла, написала, чи може дитина отримати допомогу, лікарка відповіла, і ми
одразу перенаправили і змогли зрозуміти, коли і куди потрібно їхати. Тобто в цей час це дуже цінно. Скільки від моменту початку війни, оскільки війна триває 8 років, але загострення, ось тут вже, скажімо, бойові дії тривають вже 5-й день, скільки запоріжців вже до вас звернулося, і, можливо, вже і жителів області навіть, або навіть з інших міст, ну, хоча б в середньому? Ну, ви знаєте, дуже складно сказати. 20-30 людей на день по-різному буває. Інколи дуже там кілька годин приділяєш одній дитині, тому що якийсь складний стан, ти там рахуєш частоту дихання, зробіть інгаляцію, перерахуйте, зніміть відео кашлю, зробіть ще те. Тобто можеш бути на зв'язку з однією людиною кілька годин, а можуть за одну годину написати і 5-7 людей. Важко сказати, не рахую, не буду під рахунок. Проте я не так давно почала консультувати, тобто не з першого дня, тому що ми всі були трохи розгублені, і в перші кілька днів нам потрібно було трохи зібратися силами, розуміти, яка надалі тактика дій, тому що відмінилися і плани, і консультації. Тому наразі це ось кілька днів, вчора, сьогодні, позавчора трошки. Чи консультуєте також, і бувають такі випадки, що і вночі навіть звертаються, ну, бо скільки і стан дітей може бути різний, чи, наприклад, є у вас якісь такі, знаєте, робочі години від і до, і після вже не консультуєте? Зараз дуже складно казати про якісь години. Я думаю, що ми всі не відкладаємо телефони весь час, поки ти не спиш. Я, наприклад, проводжу в телефоні, я дивлюся новини. Не можу відкласти, просто відчуваю якусь тривогу, тому скільки от я сижу в телефоні, стільки я відповідаю. Якщо ми сидимо десь в укритті, це ніч, і я не сплю, то, звичайно, я відповім. Якщо є десь там 3-4 години, де можна поспати, то в цей час я не буду відповідати. Проте, скільки я онлайн, стільки я намагаюся допомагати. А на що тепер і, власне, яким чином, на що схож ваш робочий день? Я маю на увазі, наприклад, на основній роботі ви перейшли на дистанційку і працюєте лише вдома. Чи, наприклад, маєте на декілька годин виходити? От яким чином зараз організований робочий час? Наразі я не маю студентів. Тобто немає групи студентів, з якою мені потрібно навчатися. Тому весь час я приділяю консультаціям або допомозі нашій теробороні. Ну, тобто те, що треба там знайти, докупити якісь медикаменти, довести. Цим намагаюся допомагати. Тобто, як такого робочого дня немає, але я знаю, що найближчі 2 тижні міністерство рекомендує провести якісь канікули для студентів, тому ми чекаємо інформацію, і якщо що, то будемо просто онлайн на зв'язку із нашими пацієнтами. Ось такі консультації, власне, допомога у вас безоплатна, правильно? Так, звичайно, зараз. Я прошу тільки, що якщо людина може, якщо має гроші, та якщо має бажання допомогти, то або оплатити консультацію, щоб ці гроші, скільки вона готова, перерахували на Збройні Сили України. Ось так зараз звертаються, розумію, що діткам допомагаєте, а бувають випадки, наприклад, що і батьки, і дорослі, можливо, пишуть, що, знаєте, пишуть дитині погано, а потім паралельно, ви знаєте, і в мене там температура, чи ви знаєте, а в мене то, чи і дорослі просять у вас допомоги. Так, дорослі також пишуть, але ми стараємося перенаправляти один одного. У нас є така трошки невелика компанія лікарів, і ми дружимо, спілкуємося та направляємо один до одного не в часи війни пацієнтів, тому що знаємо, що дуже добре лікують людей. Тому мої колеги старші, які не старші, а які лікують старших людей, вони направляють дітей до мене, а я направляю дорослих до них. Так, ці консультації є трошки продуктивнішими, тому що, наприклад, в питаннях гіпертензії або підвищення там тиску мені дуже складно дати якісь конкретні рекомендації. Мені треба дуже багато чого згадати, зрозуміти, які є ліки, тобто це трошки складніше. Те то саме і для дорослих, тому що розрахувати дозу іноді швидко жарознижуючих препаратів також складно для дитини там, які 6 місяців. Тому ми просто кожен передає інформацію один одному і якось як команда працює, можна так сказати. Діток від і до консультуєте якого? Наприклад, від народження берете і до якого віку? Чи є певні обмеження вікові? Я консультую наразі дітей взагалі від 0 до 18 років, це вважаються діти. Проте для діток першого, другого місяця життя є спеціальний лікар, це лікар-неонатолог, його контакт також є у мене в інстаграмі в пості,
до неї також можна звернутися, до речі, лікар з Маріуполя. Ага, навіть ви так об'єднуєтесь з лікарями не лише із Запоріжжя, виходить, правильно? Так, так. І на завершення ще одне запитання, будь ласка, ще раз проговоріть, уточніть, з якими, наприклад, якщо у дитини якась хвороба, чи хронічна, чи лише, чи можливо загострення цієї хвороби, чи лише в яких станах можна до вас питати, якщо батьки бачать, що з дитиною щось не те, наприклад, або загострення хронічних, або що з'являється, що це можна, з якими хворобами можна до вас питатися. Ну і, зокрема, щоб ви, якщо що, перенаправляли до своїх колег. Ну, дивіться, перш за все це гострі стани, висока температура, це найголовніше, з чим звертається, якась нежить, кашель. З кашлем трохи складніше, проте намагаємося вже якось там по відеозв'язку зрозуміти, є трохи розуміння, який кашель про що може свідчити, тому просимо записувати. Це загострення якихось хронічних захворювань, тобто це панкреатити, холецистити, гастрити, загострення шкірних хвороб, тобто атопічний дерматит, наприклад, як при ньому допомогти, також обговорюються кишкові інфекції, біль в усі, якісь травми, якісь ссадини, царапини, подряпини. Тобто, в принципі, все, що потрібно, знаєте, як щось сталося, і потрібно йти на прийом, щоб зрозуміти, чим допомогти, нам завжди пишуть. Якщо це якийсь невідкладний стан, який потребує госпіталізації, або який потребує наступного рівня допомоги, тобто, наприклад, дитина там вже четверту добу має температуру 40, яка не збивається, майже не п'є і не мочиться, то нам потрібно розуміти, що це показання для інтенсивної, для проведення інфузійної терапії. То ми таких дітей направляємо до стаціонару, просто коли мати це пише швидко нам, тому швидко реагуємо і відправляємо, ніж вона сидить вдома, не знає, що робити. Ну, якщо це, звісно, можливо в нинішніх умовах. Тобто будь-які гострі стани, якщо ми говоримо про терапевтичні захворювання, то це також загострення хронічних, гіпертензія артеріальна, запаморочення. У нас в мені також є лікар-невролог, тобто вона також консультує там з болей в спині, з запаморочення, якихось неврологічної симптоматики. Тобто, в принципі, якщо що, ми перенаправляємо, пишіть. Якщо, звичайно, стан видається вам загрозливим для життя, тобто дитина є деякі, ми так називаємо їх, червоні флаги, флажки, які можуть свідчити про гострий стан. Тобто, якщо дитина там має рвоту, яка не закінчується, незважаючи на те, що ми там намагаємося і дати їй рідину. Дитина не мочиться більше 6 годин. Це дитина маленька, з якимось сильним кашлем, задишкою. Тобто, це все температура 40, яка не збивається, судоми, порушення свідомості. Це є показаннями для госпіталізації, тому в таких випадках не потрібно сидіти, чекати, поки лікар в інстаграмі вам відпише, обов'язково їжджайте до лікарні. В принципі, на сторінці в мене та на сторінці моїх колег є інформація про такі стани, є інформація про червоні флажки. В принципі, є дуже багато інформації про те, як збити температуру тіла, як надати допомогу при ГРВІ і так далі, як виявити якийсь стан. Тобто, якщо є трошки часу, навіть якщо ви там сидите в бункері, є якісь кілька годин, можна пройтися по інформації та знайти ключові якісь фрази для вас, де ви знаєте, де ви будете шукати інформацію в разі чого. І останнє запитання, підкажіть, будь ласка, ще загалом лікарні, наприклад, приймають, чи батьки можуть звертатися на прийоми, чи лише в гострих станах дитини на госпіталізацію вже? Ну, яку інформацію маєте? Маю таку інформацію, що, наприклад, 5-та дитяча лікарня, вона працює цілодобово, і звертатися можна, особливо, якщо не працюють поліклініки, якщо не працює невідкладна допомога самої поліклініки, якщо лікар не виходить на зв'язок і дитина потребує огляду, то, звичайно, звертатися можна і треба.